ще раз вітаємо тих, хто, можливо, тільки щойно приєднався до нашої теплої компанії. Вона є теплою не тому, що ми тут зажигаємо, хоча і таке буває, а тому, що ми зігріваємо себе і вас теплом власних душ і сердець. Господи, Саша, зазвичай так говорять зі сцени Палацу Україна. Ближче до виборів. Жовтневий. В Росії. Ми з нас, з українців, як з гусей вода, ви розумієте, ми можемо дозволити собі все, тому що над нами не давляють скрепи. Ну, хоча періодично там якийсь запашок тих скреп з лаври вітром доносить. А тобі не згадувало, Сашко, рознузнано час від часу себе ведеш. Каюсь. В кадрі курить, щось там про муху і про чубляху. Ну це куди годиться? У Росії запустили секс-флешмоб на підтримку оскандалених курсантів Ульянівського льотного училища, які кілька днів тому здивували всіх своїм кліпом на пісню Бенні Бенасі «Satisfaction». І от, значить, курсанти вже Академії МЧС Росії, так, курсанти, теж військові люди майбутні, вирішили підтримати своїх ульянівських колег, яких там змішали зі всім, що погано пахне, і відзняли своє відео на підтримку, так мовити, своїх пацанів, тому що, ну, а що ж тут погано? Ну, хлопці станцювали, а виявляється, вони порушили всі норми, весь етикет, і зазіхнули на скрепи. А це, скажу я вам, покажи, чи будемо ми дивитися будемо. Відео, де сільськогосподарські курсант. Я собі не відмовлю задоволення. Це МЧСники російські. Під ту саму мелодію. Я до сих пір не можу відійти. Теж все продумано. Режисура. Ну, нема, звісно, цих красивих шкіряних акцесуарів. Ну, тут вони, звичайно, вони виглядають більш цнотливішими, ніж їхні колеги з Ульянівського льотного училища, тому що ті все ж таки там були і у стрінгах, розумієш, і з оголеним торсом. Тут ні, тут скромніше. Зайвий раз, щоб не нариватися на неприємності, всі в маєчках, труселя стандартні. Ну, хоча, ти знаєш, тут МЧС Росії. Теж вони, можливо, зазіхнули на ветеранів. Адже чомусь ульянівці саме образили ветеранів. Знаєте, з цього приводу хотілося б зазначити, що ми, українці, знову ж таки, з нас ніхто в цьому сенсі не спитає нічого, тому що в нас немає скреп. Я нагадаю, що Росія раніше ще і здригалася від різноманітних танцювальних номерів саме представниць жіночої статі, росіянок, коли вони танцювали тверк. Тверк є такий танець, коли трусять дупами. Це до нас прийшло з тої самої клятої Америки, з Піндосі, як вони самі кажуть. Тверк росіянки танцювали зазвичай чомусь в місцях для цього не призначених, там біля монументів, присвячених загиблим у Другій світовій війні. От давайте глянемо, як це було. Тоді теж був шкандаль дикий. Ці дівчата потім, мені здається, ховалися навіть по лісах російських. Ну, от таке було, здається, це Волгоград теперішній. Це просто тверк. Тверк от біля пам'ятника, бачиш, загиблим воїнам у Другій світовій. Чомусь от молодь російську тягне саме до таких місць сакральних. Супер, на це можна дивитися довго. І буквально в 2015 році українці теж здивували світ своїм тверком. Сталося це в Луцьку чи в Рівному? Я не пам'ятаю. Нагадайте мені, панове. В Луцьку наші дівчата у патріотичних купальниках вирішили здивувати своїми можливостями все прогресивне людство. Вони це зробили, і, між іншим, ніякого срача, вибачте за термін, тоді в інтернеті і в пресі українській не було. Ми схвально поставились до того, що українські дівчата в цьому легендарному українському історичному місті на фоні старої фортеці вирішили теж себе продемонструвати. Хто ж тут скаже щось проти? Мені подобається. Та що ти не на ті пабліки підписаний? Ну, чесно, я бо жодного приводу можу побачити стільки зради у себе в стрічці Фейсбуку. Тут ти бачиш ту зраду? Та слухай, та навіть якщо б Янгол з небес зійшов, обов'язково б знайшлися якісь зрадофіли, які би прийшли і сказали, не там зійшов і не тоді, коли Україна гине і треба думати про зміцнення курсу гривні. Не ті вібрації, я скажу. Не той мотив і не той темп. Принаймні, приємно спостерігати за розвитком подій там, в їхньому російському середовищі інформаційному. Мене тільки дивує, чому саме от хлопчина
дитячий такий порив зараз в них там, розумієш, вийшов на поверхню. Чому МЧСники, курсанти, чому курсанти льотного училища демонструють такі можливості? Є жіночі навчальні заклади? От, наприклад, якийсь там педагогічний університет, філологія, там зазвичай 90% представниць прекрасної статі. Чому вони не демонструють такі в своїх общагах екзерсиси? Знаєш, я представниця філологічного. Ага. І у нас із розваг було тільки купити сільотку по 2,70 і усамітнитися в общазі. Звичайно, Саш, тепер я знатиму, що так моє тіло може, в принципі, теоретично, і прагнутиму. А я не впевнений. А тоді ж не було, знаєш. Треба набрати тобі кілограмів нацять. Усамітнимося. І ми з Сашком зараз на пару хвилин під'їмо і повернемося до вас зі свіжими новинами. Буквально за мить, я хотів додати. Thank you.